5 вересня жителі Біликів-Кобиляцького району облаштували блокпост перед в'їздом на підприємство «Сільські традиції». Їх обурило те, що представники товариства так і не підписали угоду про співпрацю з громадою і владою і порушують графік вивезення свиней. А у свинокомплексі заявили про рейдерське захоплення. Протести тривають і зараз. Як тренуються та літають миргородські авіатори, 6 вересня подивилися представники місії ОБСЄ. У межах міжнародних зобов'язань, передбачених Віденським документом 2011 року, іноземні делегати провели день у 831-й бригаді тактичної авіації. Приймаюча сторона презентувала гостям систему повітряної оборони країни загалом та авіаційну базу Миргорода. А найкращі льотчики 831-ї бригади тактичної авіації продемонстрували польоти. Нагороди від обласної влади 7 вересня напередодні професійного свята вручили полтавським працівникам газонафтової сфери. Від їхньої роботи, кажуть вони, залежить енергетична безпека країни. 8 вересня у Полтавському літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного розпочалася виставка полтавки Марії Серікової. Вона вишиває рушники. Усі охочі можуть подивитися роботи до 1 жовтня. 9 вересня на Державній сільськогосподарській дослідній станції імені Вавилова у селі Степне влаштували День поля. Учасники заходу оглянули полігон сортів та гібридів сільськогосподарських культур, а також ознайомилися з науковими розробками з вирощування озимих. Цього ж дня у Котельві відзначили чергову річницю визволення від нацистських окупантів, вручили ключі від квартири родинам медиків, президентські відзнаки місцевим жителям та нагородили військовослужбовців.